Росії вирішили, що в загостреній ситуації в Україні винні засоби масової інформації. Про це заявив депутат партії «Єдина Росія» Євген Федоров та запропонував посилити російський законопроект про іноземних агентів. Депутати Державної Думи цю ініціативу підтримали. Сьогодні ж міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія в ситуацію в Україні втручатися не буде. Україна має розв'язати свої проблеми самостійно через діалог в правовому полі, сказав він. Загалом росіяни, розповів кореспондент російського онлайн-видання «Лента.ру» Іван Яковина, по-різному ставляться до подій в Україні та фінансової допомоги російського уряду. Одні вважають 15 мільярдів доларів братньою допомогою, інші – платою за перетворення України на колонію. Подробиці в сюжеті Олексія Кузьменка. Стежать за подіями в Україні і пересічні росіяни, і активісти, які вважають, що змагання громадянського суспільства проти обмеження свобод може дати поживу для думок і російським демократам. Вже протягом кількох тижнів в Україні і останнім часом у Києві працює кореспондент авторитетного російського онлайн-видання «Лента.ру» Іван Яковина. Ми попросили його розповісти про його бачення українських подій. У нас росіяни, які сюди приїжджають, у них з одного боку все це викликає відчуття. Величезного захоплення. Вони відчувають, що українці можуть зрештою чогось досягнути. Є такий дуже обережний, але оптимізм. Повторення київської ситуації у Росії неможливе, вважає журналіст. Частина суспільства, яка в Україні протестує проти влади, в Росії підтримує уряд. Бідні прошарки російського суспільства, середній клас, вони переважно підтримують владу. Натомість тут, в Києві, в Україні, в цілому, ці сегменти суспільства виступають проти влади у своїй переважній більшості. Журналіст вважає, що Україна справді має велике значення для Путіна. Про це свідчить виділена у непростий для російської економіки час величезна сума. Проте з боку російської еліти має місце докорінне нерозуміння того, що, придбавши українську еліту, не можна купити лояльність всіх українців. Всі події, які тут відбуваються, доводять, що це неможливо. Досягнути лояльності з боку України, з боку населення України, можна було б, мабуть, за допомогою інших засобів, але не цими грошима. Тому, скоріше за все, ці 15 мільярдів доларів виявляться викинутими на вітер. Кореспондент «Лента.ру» зазначає, що вихід на передній план в українських протестах агресивних представників крайньо правих кіл засвідчив нездатність опозиції запропонувати Євромайдану реальний план дій. Ця ситуація турбує журналіста. Ці люди, крайньо праві, довгий час були відсунуті на задній план. Їм не давали слова, їх не слухали. Два місяці вони сиділи у засідці. Коли ж став очевидним повний провал тактики протесту, яку обрали три так звані лідери опозиції, то стало зрозуміло, що ці люди, по суті, лишились єдиною життєздатною альтернативою трьом лідерам опозиції. На жаль, ситуація складається так, що насильство у тій чи іншій його формі, воно дає результат. І це не може не турбувати. Яковина допускає, що ухвалення Верховною Радою антидемократичних законів поставило Україну на межу розколу, наполягаючи на своєму, влада загострить ці процеси. У Львові вже зараз люди кажуть прямим текстом, що не будуть виконувати закони, які були ухвалені Верховною Радою 16 січня. Це, можна сказати, явочним порядком розірве правове поле України на дві частини. А наслідки будуть непередбачуваними. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».